Вітання в ефірі програма «Громадський контроль». Сьогодні ми говоримо про особливості вступної кампанії 2020. Наші сьогоднішні гості – Лариса Медвідь та Наталія Ліба, заступники відповідального секретаря Мукачівського державного університету. Вітаю вас. Доброго дня. Доброго дня. Ну що ж, початок літа у абітурієнтів традиційно асоціюється зі вступною кампанією, однак свої корективи цього року внесла коронавірусна інфекція, карантинні обмеження. Що змінилось? Якісь є зміни для абітурієнтів цього року? Так, звичайно, зміни є. Найважливіші зміни – це пов'язані із зміною термінів вступної кампанії. Вступна кампанія у 2020 році перенеслася на один місяць. Тобто це є серпень місяць. Початок прийому документів – це 13 серпня і закінчення прийому документів – 22 серпня. Це для вступників, які вступають на базі повної загальної середньої освіти, тобто після закінчення 11 класу. Стосовно формату подачі документів, що змінилося? Яким чином абітурієнт може подати документи? Формат вступної кампанії практично не змінився, тому що в декілька років поспіль ми проводимо прийом документів в електронній формі, тобто без участі вступників, безпосереднього контакту з вступниками. В цьому році це також продовжена така практика, і вступники будуть подавати електронні документи до всіх закладів вищої освіти з врахуванням пріоритетності, які вони будуть виставляти у своїх заявах, і, відповідно, навіть змінено формат подачі оригіналів документів. Тобто дозволяється надсилання документів поштою. Для цього виділяються додаткові терміни виконання вимог вступу, тобто подачі оригіналів документів. Можливо, є ще якісь нюанси, які би варто знати абітурієнтам для того, щоб полегшити цей процес? Ну, ще такий важливий на сьогоднішній день нюанс вступної кампанії – це є ЗНО, яке розпочинається з завтрашнього дня, стартує ЗНО з математики. Я би рекомендувала всім абітурієнтам, вступникам, всім батькам все ж таки здавати ЗНО в цьому році. Чому? Тому що бажання, воно закріплюється на 4 роки, результат ЗНО дійсний 4 роки. Якщо ви в цьому році здаєте ЗНО, то ви його можете використати 4 роки поспіль. Якщо ви не здаєте зовнішнє незалежне оцінювання, то практично вступ до вищих навчальних закладів для вас є закритим. Тому що всі заклади України, вищі навчальні заклади, приймають вступників лише за результатами зовнішнього незалежного оцінювання. Все ж таки, діти готувалися протягом року, ходили до репетиторів, самостійно працювали. І шкода в останній момент відмовитися від здачі ЗНО і перенести його на наступні періоди, на наступні роки. Але все ж таки діти готувалися, трішечки в свої корективи вніс коронавірус. Можливо, вони відчувають в собі, що, можливо, десь трішечки не готові. Чи можуть вони наступного року здати ЗНО? Закінчили школу цього року, але ЗНО будуть здавати наступного. Чи все ж таки краще зробити це цього року? Можна і на наступний рік здавати, але все ж таки свіжі знання цьогорічні, вони би були краще, мені здається, відтворені в результатах здачі зовнішнього незалежного оцінювання. Тому що час, він все ж таки відіграє свою роль, він деякі знання відтягує на задній план. А коли ви входите в процес навчання, то зрозуміло, що це простіше, легше зробити в поточному році, ніж відкладати на наступний рік. Це одне. А друга особливість та, що ми не знаємо, які будуть особливості вступної кампанії 2021 року. І як свідчить уже досвід, що якщо учні не здадуть цього року, коли випускається, то потім буде їм уже важко і записатися на то ЗНО, і здати то ЗНО, і вступати до вищих навчальних закладів. Тобто були такі випадки, коли ви знаєте, що трішечки важчі, вже не так, можливо, не такі свіжі знання. Так. Яка різниця між ЗНО і ДПА? Власне, кому потрібно здавати державну підсумкову атестацію і ЗНО? Чи можливо лише з державною підсумковою атестацією вступити до вищих? Чи це потрібно лише мати ЗНО? Обов'язково потрібно мати ЗНО. ДПА вони
можуть бути звільнені, тобто вони можуть написати заяву, що вони звільняються від складання ДПА, і це не буде їм включено при підрахунку середнього балу до атестату, але для того, щоб вони стали вступниками до вищих навчальних закладів, до Мукачівського державного університету, їм обов'язково необхідно ЗНО. Державна підсумкова атестація, для чого тоді вона потрібна, власне? Якщо ЗНО все ж таки потрібно, для чого вона потрібна? Якщо вони хочуть покращити свій результат свого середнього балу, то вони, звичайно, здають державну підсумкову атестацію. Але для вступу вони обов'язково мусять мати ЗНО. На ЗНО державна підсумкова атестація абсолютно ніяк не впливає, так? Ні. Вони абсолютно, вони взаємопов'язані, але впливу одне на одного не мають. Розкажіть трішки про терміни, можливо, з чого починається ЗНО, які далі терміни, якщо ви знаєте, і чи можливі зміни, власне, якщо будуть зміни в ЗНО, чи будуть зміни, власне, в вступній кампанії? Ну, і наскільки відомо, що ЗНО стартує з завтрашнього дня. Завтра вперше вступники будуть здавати ЗНО з математики. Міністерство освіти і науки говорить нам про те, що якщо не буде ЗНО, то не буде вступу до вищих навчальних закладів. Ми з цим дуже взаємопов'язані з результатами ЗНО, отриманням результатів ЗНО. Якщо змін в карантинній ситуації не буде, погіршення з карантинної ситуації не буде, то вступна кампанія розпочнеться традиційно, ну не традиційно, розпочнеться 13 серпня. З 1 серпня вступники матимуть можливість відкривати свої електронні кабінети, куди вони повинні завантажувати документи. Фотографії, паспорт, ідентифікаційний код, атестат, додаток до атестату і інші документи, які, можливо, дають їм право на пільгові умови вступу, спеціальні умови вступу. Я також хочу наголосити, що вже декілька років поспіль при Мукачівському державному університеті працює інформаційний центр «Крок на зустріч вступнику», де ми допомагаємо вступникам завантажити документи, сформувати електронні заяви, ну і безпосередньо подати до будь-яких закладів вищої освіти, не лише Мукачева, а області і України. Запрошую всіх вступників скористатися такою послугою і надати, і підійти до інформаційного центру. Ну, що стосується термінів, то завершення прийому документів – це є 22 серпня. Після 22 серпня у нас формуються рейтингові списки і станом на 30 серпня ми будемо мати рейтингові списки вступників, які отримують рекомендацію до зарахування до того чи іншого навчального закладу. Ну, а далі традиційно почнеться виконання вимог. Як я вже наголошувала, що в цьому році ми маємо нововведення, відповідно до якого вступники матимуть можливість надсилати документи поштою, новою чи Укрпоштою, і відповідно процес зарахування він трошечки відтермінується. До 15 вересня будуть відомі вступники, які будуть рекомендовані на бюджетну форму навчання, і почнеться формуватися контракт. В нашому навчальному закладі навчальний рік для першокурсників почнеться 21 серпня. В зв'язку з коронавірусною інфекцією, чи є така ймовірність, що навчання буде дистанційним в 2020-2021 роках? Ми ведемо підготовку до дистанційного режиму навчання, але все ж таки сподіваємося дуже побачити студентів у аудиторіях. І відгуки студентів теперішніх також говорять про те, що вони вже зіскучилися за навчанням і дуже-дуже би хотіли повернутися до аудиторного навчання, до живого спілкування. Трішечки дистанційне навчання створює певні проблеми, можливо, не так добре засвоює матеріали студент, так? Ні, студенти якраз себе проявляють, окремі студенти, дуже гарно, з дуже позитивної сторони, працюють активно, але все ж таки дистанційне навчання – це не живе спілкування зі студентами. Ви говорили про пільговиків. Хто відноситься до цієї категорії?
Поняття пільговиків зараз ми практично не використовуємо, ми говоримо про так звані спеціальні умови вступу. Спеціальними умовами вступу користуються діти-сироти, користуються учасники і діти учасників АТО і інваліди першої групи. Але таких осіб у нас практично є дуже мало, але вони зустрічаються. Які саме особливості умови вступу для цієї категорії людей? Особливості вступу цієї категорії полягають в тому, що вони повинні надати до навчального закладу документи, які підтверджують їх право на пільговий вступ. Це вони можуть зробити в першому найближчому закладі по їхньому місцю проживання. Для решти навчальних закладів ці документи будуть підтверджуючими документами. Ну і, власне, ми говорили про те, що цього року абітурієнти можуть подавати електронні поштою свої документи. Чи не буде це десь в якійсь мірі трошечки затримкою? Можливо, електронна система буде перегружена, тому що більшість студентів, можливо, так будуть робити, абітурієнтів, точніше. Що робити, якщо студент намагається, абітурієнт намагається зробити це, але система просто його не пускає? І от що робити? Трішечки, можливо, хтось допоможе, куди звертатися в цьому випадку? Ну, я хочу наголосити те, що вже в останні 2 роки система електронного вступу працює практично бездоганно. Якщо на початкових етапах ми мали певні проблеми перевантаження, то зараз це досить коректна робота. Можливі такі навантаження в перші дні, перші і останні дні. Я би рекомендувала вступникам, ну, скажімо так, не користуватися електронною подачею документів перші і останні дні, тому що велика кількість вступників це робить і навантаження на систему. А так, це можна зробити, як я вже говорила, що підійшовши до Мукачівського державного університету, скориставшися послугами інформаційного центру. Чи якісь особливості вступу на магістратуру? Так, звичайно, є. 1 липня ті вступники, які мають намір вступати на освітній ступень магістр, спеціальності економічні, психологія, туризм, готельно-ресторанна справа, технологія виробів легкої промисловості, вони мають здати єдиний вступний іспит з іноземної мови, який буде проходити 1 липня. Ну, звичайно, потім вони подають заяви до університету електронні і будуть здавати ще фахове вступне випробування вже в університеті, який вони обирають. Ну і, можливо, трішечки розкажіть про переваги навчання у вашому виші. Мукачівський державний університет дуже плідно співпрацює з вузами-партнерами за кордоном. Це є Польща, Словаччина, Угорщина, Чехія. В Мукачівському державному університеті дуже, так скажемо, підтримують програми. Це програми подвійний диплом, 2 диплома і мобільність. Мобільність студентів. Тобто вони можуть навчатися за кордоном семестр, обирати собі дисципліни, які вони мають намір вивчати, які є по їхніх планах, і можуть собі обирати програму подвійні дипломи, 2 дипломи, тобто паралельно навчатися. Обов'язковою умовою є навчання в Мукачівському державному університеті і, звичайно, за кордоном, який вони оберуть. Це є подвійні дипломи, 2 дипломи, програма. Ну і трішки, можливо, про рівень підготовки абітурієнтів, як би оцінили ці роки, останні кілька років, і на що сподіваєтесь? Він зростає чи трішечки все ж таки балів менше набирають, можливо? Мені здається, що рівень підготовки є, ну, скажімо так, досить стабільним, одинаковим. Є, звичайно, що абітурієнти краще підготовлені, але тут немає значення сільська, міська місцевість. Тобто ми вже стикалися в деяких випадках, що студенти сільської місцевості, вони мають хороший рівень підготовки. Ну і це є самопідготовка вступників, які безпосередньо стають студентами і самі над собою працюють, вдосконалюють себе. Студенти, які мали нижчі бали під час навчання, вони самовдосконалюються і на виході мають хороший рівень знань, високі знання і нічим не поступаються студентам, які поступали з вищими балами. Так прийнято вважати, що перед ЗНО більшість абітурієнтів повинні ходити до репетитора. Наскільки вам це відомо, наскільки дійсно воно підвищує рівень знань? Чи все-таки людина може сама абсолютно підготуватися і здати чудово ЗНО? Чи все-таки варто, можливо, з ким порадитись, трішки походити до репетитора, підтягнути свої знання? Чи дає це якийсь результат?
Ну, при Мукачівському державному університеті діють підготовчі курси, тобто ті категорія тих осіб, які має намір чи підтягнути, чи щоб їхній рівень знань був вищий, може обрати собі певні дисципліни, тобто це може бути українська мова, література, математика, географія, історія України, записується на підготовчі курси і, звичайно, може покращити свій рівень знань. Який термін цих курсів проведення? Може бути блочно, вони можуть бути поблочно, це може бути або 3 місяці, або 6 місяців, тобто вибирають собі певні такі блоки. Ага, тобто заздалегідь ці курси напередодні, знову, не відразу, от, зараз вже запізно трішки, так? Звичайно, так, це напередодні. Ну, що ви хотіли побажати абітурієнтам? Успіху, завтра в них математика, ми їм бажаємо успіху, хороших, прекрасних результатів, щоб вони дійсно всі свої знання, які вони мають, проявили, і, звичайно, ми їх запрошуємо, щиро запрошуємо на навчання до Мукачівського державного університету. Що би ви хотіли додати? Я хотіла би додати так само, що ми вас раді бачити у нашій дружній родині Мукачівського державного університету. Ну що ж, це була програма «Громадський контроль». Дякую вам за увагу. Сьогодні ми говорили про особливості вступної кампанії 2020 року. Хай вам щастить. Побачимось на цьому ж каналі.